Політологи, вчителі, автослюсарі, бізнесмени, айтішники, професори та філософи зустрілися на ринзі 5-го ювілейного вечора боксу «Джентльмени в ринзі». Бачила видовищні поєдинки спортсменів-аматорів наша Іванка Черней. На ринзі джентльмени Павло Спасюк зі Львівщини та Назар Дуркало з Івано-Франківської області. Саме вони яскраво відкрили 5-й вечір боксу «Джентльмени в ринзі». Перемогу виборов львів'янин. Однак його суперника це не засмутило, адже передусім хлопець прагнув випробувати себе. Навчаюсь на політолога, магістратурі і на журналіста так само. І кікбоксу я займаюся громадською діяльністю в місті Івано-Франківськ. Допомогою онкохворим дітям. Взагалі стараюся займатися таким активним способом життя. Ніколи не виступав на таких вечорах. Вечір дуже класний, мені дуже сподобалось, дуже гарна підготовка, дуже приємно мені було. На жаль, програв, але нічого страшного. Загалом на ринг під час вечора боксу вийшли 20 аматорів з Чернівців, Тернополя, Хмельницького, Львова, Івано-Франківська, Києва, а також Республіки Конго. Запросили організатори на спортивне шоу зіркового гостя, бронзового призера Олімпійських ігор у Сіднеї у 2000 році, семиразового чемпіона світу за версією VBA серед професіоналів Володимира Сидоренка. 10 років в аматорах, 10 професіоналів. Ну, починав з аматорів. В принципі, в таких поєдинках теж участвував. Поэтому для мене це знакомо, інтересно. Такі поєдинки популярні. Вийти і проявити себе, скажімо, і прочувствовать, що таке ринг, що таке поєдинок. І, може бути, для себе потім в будущому определити, чим займатися далі. Уже вп'яте у Чернівцях таке спортивне шоу влаштував Олександр Погодін. Я вважаю, що ми, звичайні люди, можемо прославляти нашу країну благодаря спорту, тому що благодаря спорту нас знають в світі. І я хочу як можна більше, щоб людей присоединяли к спортивному движению, дітей, взрослих. І саме головне наша місія – показати, що спортом і боксом можна займатися в будь-якому возрасті, при будь-якому статусі. Это представители разных профессий, разных возрастов. Есть и 20-летние, есть и 45-летние участники, есть кто делает свои первые шаги, а есть кто уже выступал у нас на рингах. Так, у двобої на рингу проти кандидата філософських наук, шкільного вчителя, учасника АТО Дмитра Романишина з Івано-Франківська виступив 17-річний чернівецький студент Микола Краб. Боксом займаюся півроку. До цього займався вільною боротьбою 5 років. І вирішив і тут спробувати себе. Вчився на автослюсаря, зараз з батьком працюю. Старшому 36 років, не чекав, він дуже хороший, не сподівався, що він такий в формі. Дуже приємно з ним було битися. Так, за одноголосним рішенням суддів, перемога у двобої за підопічним Олександра Погодіна чернівчанином Миколою Крабом. Івана Черней, Андрій Бойчук, Чернівецький промінь.